Сьогодні ми розповімо вам історію, яка називається «Чудеса любові». В цьому будинку, як ви знаєте, живуть неуважний професор Пікер та його син Крістофер. 1, 2, 3, 4, 5, я йду шукати. Ага, це ти, Долі, як ти тут без мене? Так, тепер можна підкріпитися. Схоже, тато так нічого й не купив. Вибач, я так і не встиг сходити до магазину. А якщо я спечу млинці? Ти, млинці, чудеса! Чому? Це дуже просто. Треба розвести тісто, налити на сковорідку, а потім трусанути, перевернути, отак. Ой. Ой, схоже, підгорає, тату. Ти не забув покласти масло? Забув. Зараз я заплачу. Не хвилюйся, я зараз сам спечу. А це що таке? Прийти до школи. Крістофере! Іду! Скажи, ну, що це означає? Прийти завтра до школи з батьками. А знаєш що, нікуди не ходи, ти ж зайнятий у нас. А для чого треба батькові приходити? Взагалі, як правило, мами ходять. Що ж робити? Коли ж твоя мама перестане допомагати сестрі, швидше б вона поверталась додому. Отак? Ой, це не діло. Привіт-привіт, це я. Привіт, Джой. Виходить, твій тато завтра не піде до школи? Мабуть. От якби мама була вдома, інша справа, вона б пішла. Щось її довго немає. Вона допомагає своїй сестрі доглядати дитину. У мене ж є маленький двоюрідний брат. Так? А я й не знала. Ого! Кріс, подивися туди. От і чудово. Це ж наша суперкнига. Які чудеса ми побачимо цього разу? Багато чудес, Джой. І тому ми назвемо їх чудесами любові. Це Ісус Христос. Він народився у Віфлеємі. Ми були там минулого разу, ти забула? Отже, сьогодні ми дізнаємося, що ж далі сталося із святою дитиною. Першу зупинку зробимо у місті Єрусалимі. Полетіли! І от ми тут. Кожного року з усіх кінців країни приходило сюди багато людей, щоб відсвяткувати Пасху. Людне містечко! Дивіться, це, здається, Марія та Йосип. Так, це вони. Схоже, чимось занепокоєні. Рувиме, чи ти не бачив нашого сина? О, Господи, де ж його шукати? Звідки я знаю? Куди ж він пішов? Не хвилюйся, Марія. Ти ж знаєш, Господь не залишить його. Йосипе, що нам робити? Зачекай, повернемося до храму, може там його знайдемо. Давайте допоможемо їм чимось. Ходім за ними. Давайте, ходімо. Ви повинні пам'ятати, що Бог – творець усього Всесвіту. Він – наш Небесний Отець і не жадає загиблі жодної душі. Але, як сказав Давид, йде він судити землю і буде судити Всесвіт і народи по правді. Зробіть вибір свій, істинний, кому служити. Ісусе, твоя мати і я з великою скорботою шукали тебе. Синку, чому ти так вчинив з нами? Навіщо було шукати мене? Хіба ви не знали, що повинен я бути в тому, що належить отцю моєму? Як Ісус виріс! Подумати тільки! Минулого разу він був ще зовсім маленьким. Я хотів би дещо сказати батькам цього хлопчика. Усі, хто слухав його, дивувалися розуму та відповідям, а також словам благодаті, що линули з вуст його. Його розуміння писання йде з неба.
Ой, що трапилось? Де ми? Здається, ми перенеслися вперед у часі. Тепер ми вже не у місті. Біля ріки, подивись, скільки людей. Що вони роблять? Тихо, послухай. Він каже покаяння для прощення гріхів. А що це означає? Він говорить, творіть гідні плоди покаяння. На той час в Ізраїлі жив чоловік на ім'я Іван Хреститель. Він хрестив у воді, нагадуючи людям про покаяння за гріхи, які вчинили. А скажи, Іване, чи не Христос ти, якого нам обіцяв Бог? Я хрещу вас водою, але той, хто йде по мені, сильніший за мене. Я недостойний понести взуття йому. Хіба таке буває? Я прийшов до тебе хреститись. О, ні, цього не може бути. Я повинен хреститись від тебе. І чи тобі йти до мене, Господи? Оближ, бо саме так належить нам виконувати всяку правду. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов. А виконати. Так, Господи. Це син мій улюблений. Його я вподобав. Так розпочалося служіння Ісуса. 3 роки Син Божий ходив по землі, здійснюючи служіння, що надано йому було від початку. Тому і названий був Христосом, що означає Месія. 3 роки люди мали можливість доторкнутися до нього, разом їсти й пити, бути очевидцями багатьох чудес та знамень, які він здійснив. Перше чудо сталося на весіллі у місті Кані. Кажу тобі, наповні водою посудини. Як водою? Але ж це не для води. Наповни доверху. Слухаюсь, Господи. А тепер зачерпни і неси до весільного старости. Покуштуйте, добродію. Прекрасно. Я й не гадав, що в моїх підвалах є таке вино. Прийнято спочатку подавати кращі вина, а ти залишив його під кінець. Так. Це Ісус перетворив воду на вино. Ми самі бачили. А де ми тепер, Крісе? Якесь велике місто. О, щось я зголоднів. Чесно кажучи, я також щось би з'їла. Але спочатку треба розшукати Ісуса. Кажуть, він зціляє усі хвороби. Сліпі прозрівають, глухі чують, кульгаві ходять. Чого не може бути? Більше слухай плітки. Я повірю лише тоді, коли побачив все на власні очі. Ой, скажіть, будь ласка, цей чоловік що, вмер? Він вже багато років паралізований. Ми несемо його до Ісуса на зцілення. Ходімо за ними. А що? Пішли. Нам туди не пройти з носилками. Дуже багато людей. Ви світло для світу. Нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі справи і прославляли Отця Небесного. Він там? Там, там. Але як нам туди потрапити, не знаю. Скільки там людей? Я відчуваю, він тут. Не хвилюйся. Тут він. Тут. Але як же тебе внести туди? От що, давайте спробуємо його спустити через дах. Через дах?
О, Господи, я так багато грішила у житті, прости мене. Небеса більше радості про одного грішника, що розкаявся, ніж про багатьох праведників, що не мають потреби у покаянні. Що це? Що це? Дивіться. Вчителю, прости, але в нас не було іншого виходу. Це наш друг, він вже багато років прикутий до ліжка і всією душею прагне побачити тебе. Допоможи нещасному, якщо це можливо, прости та зціли його. Це що таке? Ніхто не може прощати гріхи, окрім самого Бога. Залися, прощаються тобі гріхи твої. О, Господи. Тобі говорю, вставай, візьми ложе своє та йди у світі. Ага. Встає. Слава Богу. Це чудо. О, Господи, це чудо. Він ходить. Просіть і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Якщо ви, буваючи злі, вмієте добрі дари своїм дітям давати, стільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Так він ходив містами, селами, зцілював хворих, воскрешав померлих, виганяв бісів, несучи людям нову благу звістку спасіння. Ідіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і покірливий серцем, і знайдете спокій душам своїм, бо ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Блаженні в Богі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні ті, що страждуть правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Полюби Господа Бога усім серцем, усією душею, усім розумінням твоїм. Це перша і найбільша заповідь. І так в усьому, як хочете, щоб люди поводились з вами, так і ви поводитесь з ними, у цьому пророк та закон. Амінь. Ісус навчав народ правді Божій. Тисячі і тисячі людей, що відчували справу по Слову Божому, йшли за ним годинами, а іноді й днями. Вчителю, тут місце пустинне, і година вже пізня. Відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять собі поживи трохи. Ні, Петре, не потрібно відходити їм. Нагодуйте їх ви. Тут близько 5 тисяч чоловік, а у нас, вірніше, он у того хлопчика є лише 5 хлібів і 2 риби. Що ж нам робити? Принесіть кошик, принесіть все сюди. Добре, вчителю. А далі? Цікаво. Отче нас небесний, дякуємо тобі за цю трапезу і вічну до нас любов. Розсадіть людей на траві і роздайте їй всім їжу. Найсмачніший хліб, який я колись їла, Крісе, але більше не можу. Я теж. І всі наситились, а хліба та риби назбирали ще на 12 кошиків. Подумати тільки, скільки людей нагодовано. Пильнуйтесь не про поживу, що гине, але про поживу, що залишається на вічне життя. Пливіть у протилежний бік, а я відпущу народ і зустріну вас. Вже буде буря. Хоч би не затонути.
Це що, привид? Не бійтеся, це я. Дивіться, це Ісус. Він іде до нас по морю. Я не вірю своїм очам. Коли це ти, Господи, дозволи, щоб прийшов я до тебе по воді. Петре, йди до мене. Йди. О, ні. Не може бути. Йди. Я йду. О, Господи, врятуй мене! Я тону! Допоможіть! О, Боже, ти врятував мене від загибелі! Маловірний, тобі стало страшно? Навіщо ти засумнівався? Я думав, пробач мене. Вітре, вгамуйся! Ну що скажеш? Подумав, що треба підготуватися до зустрічі з нашою мамою. Вона повертається! Повертається! Тепер ми будемо їсти млинці! Ну, нарешті! Ура! Здорово, правда? Приїжджає мама! Коли б ти знала, які смачні млинці вона готує! За якими не треба й лізти на стелю! Ура! Ви дізналися про те, як Ісус почав своє служіння на землі. Але наша історія має продовження. Тому ми не прощаємося, а говоримо до скорої зустрічі.